Без маршруток напередодні залишилися жителі Херсона. Перевізники оголосили страйк через рішення міської ради знизити тариф із 5 гривень до 3. Херсонцям довелося пересуватися містом пішки або ж на таксі. Ближче до обіду маршрутки відновили роботу за старою ціною. Перевізники категоричні. Працювати по 3 гривні за квиток, як цього вимагають депутати, відмовляються. А влада міста вимагає надати економічні розрахунки щодо 5-гривневого тарифу. Адже в сусідніх містах ціна на гривню менша. Не будем работать по 3 гривны. Это невозможно, это экономически невозможно. Не потому, что мы плохие, это просто невозможно. Если мэр подпишет это вот убийственное решение для городского транспорта, значит, мы остановимся. Згідно закону про транспорт, перевізники не мають права на страйк. Тому сьогодні актувалися, завтра буде їм виписані там приписи, стосовно або вони сьогоднішнього дня відновлюють роботу і далі не допускають таких от порушень, або з ними будуть розтрагатись договори.